Хмельницькі активісти і волонтери знімають банер зі світлинами Героїв Небесної Сотні. Біля підніжжя скульптури «Віра, надія, любов» на Майдані Незалежності він провисів 2 роки. Його встановили тут у 15-му на чергову річницю Революції Гідності. Тепер же волонтери вважають, для фото із зображеннями тих, хто віддав життя за краще майбутнє країни, є краще місце – музей історії міста. Споруджений пам'ятник Героїв Небесної Сотні, він вже відкритий, він вже діючий. І в зв'язку з цим тут поряд ще є, значить, стела теж з фотографіями Героїв Небесної Сотні. І ми вирішили, поки воно ще має, поки ці банери мають відповідний вигляд, щоб вони знаходились в музеї. Представники музею кажуть, у приміщенні банер збережеться ліпше та стане експонатом тимчасових експозицій. Цей банер буде краще зберігатися в музеї, тому що при таких погодних умовах він міг бути швидко пошкодженим через морози, перепади температури. А в музеї він займе достойне місце. Банер зі світлинами може стати і постійним експонатом музею, коли заклад за кілька років переїде у нове приміщення на вулиці Свободи. Світлана Русіна, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.